Українські національно-патріотичні сили з 30-х років 20-го століття боролися за соборність і незалежність України. Під час Другої світової війни на території Західної України вони заснували антигітлерівський рух «Опору», який отримав назву «Українська повстанська армія». Повстанська, тому що її командири сподівались на те, що під час борні воюючі держави можуть виснажитися, і тоді в слушний час можна буде підняти загальне національне повстання і здобути незалежність України. Вони зрозуміли, що загальнонаціональне повстання неможливе без підготовки до нього в якості такої партизанської війни. Що партизанська війна має стати увертюрою до загальнонаціонального повстання. На думку українських дослідників національно-визвольного руху, не всі вояки УПА поділяли націоналістичну ідеологію або належали до організації українських націоналістів. Хто це були? Це були, по-перше, кадрові революціонери, які все життя, скажімо, присвятили боротьбі за незалежність, були там в підпіллях, найрізноманітніших і так далі. Це були люди, які тікали, переховувалися від вивозів на роботу в Німеччину. Це були люди, які були колишніми червоноармійцями-оточенцями і пристали, скажімо, до націоналістичного руху, до українського націоналістичного руху. Згодом це були люди, яких мобілізовували. І врешті-решт в березні ще 43-го року з німецької служби здезертирували підрозділи української допоміжної поліції. Таким чином з цього різношерстного, сказати, елементу, різноманітного елементу поступово-поступово починала будуватися армія в підпіллі. Українська повстанська армія, яка налічувала близько 100 тисяч бійців під час свого піднесення влітку 44-го року, після закінчення війни опинилась віч-навіч із великими втратами. Тому що воювати довелося не тільки з німцями, а й з польськими партизанами, які бажали відновлення польської державності на західноукраїнських землях. А також вели боротьбу із радянською владою, зокрема у протиборстві із радянськими партизанами. Також УПА порушувала комунікації Червоної армії та атакувала ті її частини, що перебували далі від фронту. І коли фронт в липні-жовтні 44-го пішов далі на захід, то УПА мусила протягом декількох місяців переводити себе дуже серйозно до порядку. Тому що на Волині приблизно 60% підрозділів було або знищено, або розпорошено фронтовими військами, або Червоною армією, або Вермахтом. В Галичині це виглядало трошки простіше, але там теж де приблизно 40% було розпорошено, розбито. Партизанам було складно протистояти фронтовим частинам. Однак після війни загони УПА швидко поповнилися, тому що після вигнання гітлерівських військ з України партійні, радянські та каральні органи продовжили розпочаті у 39-41 роках так звані соціалістичні перетворення, які супроводжувалися великомасштабним терором. Розпочалася форсована ліквідація приватної власності, передусім на землю, примусове залучення селян до колгоспів, поспішна індустріалізація. Створювалася атмосфера недовіри, яка відштовхувала значну частину населення від комуністичної влади. В цих умовах українці західних областей змушені були продовжувати національну визвольну боротьбу проти режиму радянської влади. Ризикуючи життям, переважно молоді люди йшли в загони УПА під девізом «Здобудемо волю Україні або загинемо за неї». У відповідь радянський режим організував прочісування величезних територій, де зосереджувалися українські партизани, влаштовував довготривалі блокади. Взимку 45-46 року радянська влада вирішила застосувати тактику так званої великої блокади. Великої блокади суть полягала в тому, щоб в зимовий період, аж до весни, аж до сходження снігу, цілковито заблокувати лісові масиви. Якраз закінчилися бойові дії на німецькому фронті. В кінці 45-го року значні масиви військ відводилися з Європи на місця постійної дислокації, ще не всі були демобілізовані. І приблизно 400 тисяч червоноармійців, внутрішніх військ, прикордонників було залучено до цієї блокади. Говориться, ведеться мова вченими приблизно про те, що 40% особового складу внаслідок цієї великої зимової блокади 46-го року було знищено. Тобто люди або гинули, або дезертирували, намагалися втекти, або здавалися.
Однак все одно командири УПА не втрачали надії на те, що їм на хвилі невдоволення населення діями радянської влади вдасться підняти загальнонаціональне повстання. Але Сталін знав, як зробити, щоб повстання не було. Це табори, це голод, там 46-47 роком викосив Україну, та й не тільки Україну, голодом страшним. Та людей швидко упокорили, дуже швидко показали їм місце. Надії повстанців режим відповів у 47-му році масовими примусовими депортаціями сотень тисяч українців, яких підозрювали в підтримці підпілля. 47-й рік – це був жах, і це була страшенна вакханалія у контексті депортації. Чому? Ще на початку року Строкач, нарком внутрішніх справ, він запевняв союзне керівництво, що він готовий у будь-який час підготувати необхідну кількість ешелонів. Тобто готовність номер один, і західний регіон буде чиститися, очищатися від ворожих елементів. 10 вересня 1947 року Рада міністрів СРСР прийняла закриту постанову про виселення із західних областей УРСР до областей Карагандинської, Архангельської, Вологодської, Кемеровської, Кіровської, Молотовської, тепер Пермської, Свердловської, Тюменської, Челябинської та Читинської членів родин оунівців та активних бандитів, заарештованих та вбитих у боях. І от, посилаючись на цю постанову, уявіть собі, починає готуватися найбільша депортація в західному регіоні. Уже в жовтні, на початку жовтня, створюється спеціальний оперативний штаб з залученням досить потужних сил із органів державної безпеки і органів внутрішніх справ. За радянськими оцінками, це виносило вбитими і захопленими в полон і депортованими півмільйона людей. Півмільйона людей, тобто, ну, фактично там 8% західноукраїнського регіону загинуло або опинились в таборах, або опинились на спецпоселеннях. У 1947 році командування УПА змінило тактику. Великі підрозділи були розділені на дрібні одиниці. Спочатку не більше, як по 50 бійців, потім ще на менші групи, кількість яких не перевищувала 10 осіб. І такими групами УПА діяла до 1954 року. Залишалися невеликі боївки, які були організовані в більш-менш цілісну систему або в кілька систем. І фактично до цього року було проведено основну масу різноманітних заходів. Вони уникали великомасштабних військових зіткнень з радянською армією, заощаджуючи свої сили для нової війни між Радянським Союзом і Заходом. Керівництво УПА вважало, що така війна може вибухнути у будь-який момент. Політична верхівка Української повстанської армії в тому числі враховувала міжнародну ситуацію. І особливо це проявилося під час Корейської війни, коли з 50 по 53 рік була серйозна можливість масштабного зіткнення між Радянським Союзом і Сполученими Штатами, тобто відновлення війни. По цій 37-й паралелі фактично між радянськими і американськими військовими дійшло до прямих бойових зіткнень, особливо в небі, льотчики радянські і американські. І тоді теж підпільники сподівалися, що війна буде. Але потім, коли Радянський Союз здобув велику кількість ядерної зброї, вже можливість такого прямого зіткнення з американцями, вона зменшувалася. І в зв'язку з цим, власне кажучи, ця мотивація теж трішки порушувала. Коли стало зрозуміло, що загальнонаціональне повстання неможливе і нової війни не буде, коли настало усвідомлення, що збройним шляхом радянську систему не розвалити і не подолати, тоді залишався один варіант – стояти до кінця. Українські повстанці, найбільш мотивоване і найбільш пасіонарне ядро з них, розуміли, що їхнє завдання – це тримати прапор, прапор боротьби якомога довше. І оцей прапор, власне кажучи, вони тримали. І тримали структури, які були навколо УПА. Ну, а в інших людей була і своя мотивація. Хтось ішов і переходив на нелегальне становище, розумів, що значно краще воювати і сидіти в схронах, і воювати, і бути загрозою для ворога, ніж сидіти в тюрмі або бути розстріляним. Це раз. По-друге, дуже багато людей, які там працювали, розуміли, що в них немає майбутнього в тій соціальній структурі радянській.
І тому вони підтримували ліс. У когось був родичі в лісі, хтось мстився за своїх родичів, хтось мстився за всі ті наруги, які Україна відчувала. Тобто там цілий клубок мотивацій, але керівництво УПА було дуже високо мотивоване і розуміло свою місію. Діяльність українського визвольного руху викликала масштабну боротьбу з нею з боку радянського режиму. Основний наголос в цій боротьбі робився на дискредитацію та розкол українського підпілля. Як, наприклад, вбивство агентом КДБ лідера українського націоналістичного руху Степана Бандери в жовтні 59-го року в Мюнхені. Необхідно було убити Степана Бандеру таким чином, щоб пересварити український рух і позбавити його прапора. Зіштовхнути різні частини українського руху, які там мали в собі напруження, звалити вину на одних, на інших. І в цьому, власне кажучи, було завдання, тому що два роки після вбивства фактично не було відомо, хто це здійснив, як це було здійснено, і тривали суперечки. Хоча, звичайно, що більшість упівців за кордоном, унівців за кордоном, вони все прекрасно розуміють. Радянські силові структури впроваджували такі підступні форми діяльності, як фізичне знищення командирів УПА за допомогою так званих агентів-бойовиків. Когось захоплювали, наприклад, вичисляли, що хтось приходить додому вночі до сім'ї. Його могли захопити. Так? Під загрозою, під вмовлянням, якимсь чином його завербувати. І йому тоді вже ставили завдання. Які це могли бути завдання? Сіяти паніку, наприклад, в період бою. Да? Або казали, що тоді-то, от на ваш табір буде операція. Нам потрібна операція, почнеться, там, наприклад, в 5-й ранку. Ти маєш бути біля командира свого, біля командира сотні. І там в 5:30 рівно ти маєш його застрелити. Так? Застрелити і зразу крикнути, що командир, сотник вбитий, щоб поширити паніку, щоб люди дезорієнтовані були. Окрім того, міста і села Західної України були вкриті щільною агентурною інформаційною мережею Держбезпеки. Зрозуміло, що сексотів радянська влада вербувала масово, агентуру вона вербувала масово. Агентури були десятки тисяч завербовані. Це було робити дуже просто. Був закон про охорону соціалістичної власності, 7-8, від 7-8-32 року, 7-8 закон, який називали в Радянському Союзі. За цим законом, або про 5 колосків, будь-кого, хто що там цвяха якогось вкрав в радянську, можна було посадити на 10 років. Людей ловили на дрібних крадіжках якоїсь госсобственності і потім давали вибір. Або ти підписуєш акт, що ти будеш доносити, до тебе будеш заходити там, в райцентр приїжджаєш, зайдеш туди-то, скажеш, ага, в село вночі приходять до того, та там-то, той-то розмовляє і так далі. Тобто це було дуже просто. Основну масу агентури використовували для дискредитації керівного складу УПА і загалом національно-визвольного руху. Органи внутрішніх справ і держбезпеки створювали спецбоївки, які перевдягалися в форму УПА і творили беззаконня. На початок 50-х років провокаторських так званих загонів УПА було чи не більше, ніж справжніх. Проти командирів УПА застосовували вибухівку, отруєні речовини, підкидали в Службу безпеки ОУН компрометуючу інформацію. Весь цей комплекс заходів з боку радянських каральних органів сприяв ліквідації оунівського підпілля і, зрештою, Української повстанської армії. Після загибелі командувача УПА Романа Шухевича у 50-му році національно-визвольний рух поступово почав згасати і зосередив свої сили на пропагандистській роботі та саботажі. Але деякі загони діяли ще до 60-х років. В боротьбі з українським національно-визвольним рухом радянську владу лякав не її озброєний опір, тому що військові сили з обох боків були непорівнянні. Режим лякала ідейна боротьба українців за свою незалежність. Цей приклад міг зруйнувати радянське вчення про рівність народів у спільній великій державі. Чим довше українська національна ідея існувала, тим більше людей вона могла захопити. Тому її та її носіїв треба було якомога швидше знищити.